православні, греко- і римокатолики, реформати, всі вони християни, ті, хто вірить у Бога і силу молитви. Розбрату й ворожнечі серед дітей Божих не має бути. Саме з такою метою щороку представники різних релігійних конфесій збираються в храмах для спільної молитви. Добрий Бог, просимо, забери бар'єри, видимі і невидимі, які заважають нам бути дружніми і приймати наших братів і сестер, що є у небезпеці чи у потребі. Весь християнський світ збирається на такі екуменічні зустрічі для того, щоб знаходити ці речі, які нас об'єднують. І ми в Мукачі вже багато років зустрічаємось не тільки на екуменічні зустрічі, а на прості навіть такі зустрічі, де ми обговорюємо багато тих питань, які нас християн різних конфесій об'єднують в тих справах, які важливі для церкви і важливі для людей. Ми знаємо, що Господь є з нами, що Він над нами чуває, і ми разом, всі конфесії, стараємось молитися за цю Божу благодать. Найперше між нами, церквами, щоб ми дивилися один на другого, як на справжнього, як на доброго брата і товариша. Ну, а на другому місці, звичайно, це є молитва за мир в Україні, в Сирії і в інших містах. Подібні релігійні служби проводять вже понад півстоліття. Вже більше 10 років долучатися до міжконфесійного богослужіння мають змогу і закарпатці. Коли ми зближуємось до Ісуса Христа, то Він нас єднає. І ми властиво збираємось для того весь тиждень. Вчора, наприклад, була молитва в Ужгороді. Сьогодні тут, завтра в реформатському храмі і так далі. Весь тиждень ми молимось про те, щоб з'єднатися. Тобто це молитва про єдність. Ми дійшли нарешті до того, що шукаємо щораз більшої єдності серед християн. Не те, що нас розділяє, а те, що нас єднає. За словами вірян, на подібних службах настрій навіть особливий. Саме в такі дні та ще й такий час для країни варто ще раз замислитися над тим, наскільки важлива згуртованість та єдність народу.